Потужний удар по російській логістиці та порожнім погрозам окупантів було завдано у досвіта на Чонгарі. Міст, яким московити гнали техніку, боєприпаси та м'ясо на південний фронт, уразили одразу 4 ракети Storm Shadow. Принаймні стільки нарахували ватажки окупаційної влади. Іронічно, що лише 2 днями раніше військовий міністр Росії Сергій Шойгу грозився США та Великій Британії, якщо їхнім озброєнням Україна гатитиме по окупантах у Криму. Применение этих ракет вне зоны проведения специальной военной операции будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центру принятия решений. Пропагандисти обмовили, що постраждав не лише міст через Чонгарську протоку, де розташовано автомобільний пункт пропуску, а також переправа через озеро Сиваш. Дірки у полотні багатьом нагадали минулорічні обстріли Антонівського мосту перед звільненням Херсона. Ще більше розірвало на куски. На той час життєво важливий для окупантів Антонівський міст оглядав нині утилізований колаборант Кирило Стрімоусов. Нині міст на Чонгарі інспектував гауляйтер окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. Відчуття дежавю не полишає. Це нічого не вирішує для результатів спецоперації. Эти все разрушения ничего не решают в пользу того, что что-то говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон. Ничего не решает. Один з 3 шляхів, які сполучають Крим і Херсонщину, окупанти закрили. Саме через Чонгар почалося повномасштабне вторгнення з півдня. Досі це була основна артерія для підсилення російських підрозділів, які тримають в окупації частину Запорізької та Херсонської областей. 2 інші дороги в районі Армянська через Каланчак та Чаплинку – це додаткова 100 кілометрів на шляху, припустимо, до Мелітополя. Та неабияке ускладнення ворожої логістики. Напружилися і водії ваговозів, які в порушення українських законів женуть товари до Криму протореним окупантами шляхом. Загарбання чужих територій та геноцид їх не цікавлять. Вони лише думають про гроші, яких не дорахуються. С простоем, с километражом, с лишним, соответственно, часов на 4, на 5, наверное, будет дольше. Міст біля Чонгара, що сполучає Крим і Херсонщину, окупанти обіцяють відремонтувати за кілька тижнів. Звісно, якщо не буде нових прильотів. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк наголосила, що українські військові руйнують передусім не мости чи дороги, а плани росіян. Вона зазначила, що важливо послабити ворога, позбавити його можливості поповнювати ресурси і не дати йому змоги швидко оговтатися. Тобто, чим складніше росіянам буде доставляти снаряди, тим простіше оборонцям гнати ворога з півдня. Росіяни готують теракт на Запорізькій атомній станції з викидом радіації. Про це попередив президент України Володимир Зеленський, звертаючись до всього світу. Після доповіді розвідки та Служби безпеки глава держави наголосив, що окупанти усерйоз розглядають можливість підриву ЗАЕС і закликав світ негайно реагувати, бо радіація не знає кордонів, а її рух зумовлює лише напрямок вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка. Всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти.
Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вважає становище на ЗАЕС вкрай нестабільним. Однією з причин він називає втрату Каховського водосховища після знищення росіянами греблі. У заяві зазначено, що МАГАТЕ знає про повідомлення щодо встановлення мін біля водойми охолоджувача. Під час візиту на ЗАЕС Гроссі їх не виявив. Однак заявив, що попередньо відомо про мінування периметру та всередині станції. Про закладання вибухівки в машинній залі повідомлялося ще у серпні минулого року. З території найбільшої АЕС Європи росіяни ведуть артилерійський вогонь та зберігають військову техніку. Це підтверджують дані розвідки та розслідувачів. Поза тим, закликаємо дослухатися лише до повідомлень офіційних осіб та інституцій, а також знати алгоритм дій на випадок аварії. Ознайомитися з ним можна за QR-кодом на екрані. Замість звичайних пацієнтів покалічені російські окупанти оселилися в лікарні Семашка у Сімферополі. До нового медичного центру цивільним тепер зась, повідомили правозахисники з організації «Кримсос». Відкриття лікарні у розпал пандемії 2020 року окупанти перетворили на гучне пропагандистське шоу. Комплекс, який проголосили місцем порятунку найтяжчих пацієнтів, освячував сам ватажок росіян Владимир Путін. Утім, схоже, що українські оборонці, які дають окупантам тягла на Південному фронті, змусили перетворити лікарню на понад 700 місць на військовий шпиталь. У багатьох інших лікарнях Криму становище не краще. Цивільним місць бракує. Передусім лікують російських військових, наголошують у «Кримсос». Жителя Сімферополя Кирила Баранника катували струмом. ФСБ підозрює 33-річного чоловіка в лютневій диверсії на залізниці. За даними видання «Град», його схопили наприкінці травня на набережній Салгира у Сімферополі. Кирилові надягли на голову мішок і відвезли до окупаційної управи ФСБ. Чоловіка допитали, і він буцімто визнав провину у підриві колій біля села Поштове Бахчисарайського району, пишуть «Град». Попри це, окупанти його побили та близько 3-4 годин катували струмом. За кілька днів після арешту його знову били струмом впродовж 6 годин в ніч проти 10 червня. Адвокат Олексій Ладін, який відвідав Баранника у СІЗО, підтвердив «Градам», що бачив на його пальцях опіки від електрики, а також пухлини та синці в районі ребер.